розв'язали війну. Ви заробляли на ній. До сторіччя закінчення Першої світової війни. Дивіться на Інтері спеціальний проект «Перша світова. Справа принципа». Не робіть цього. Усі люди – брати. Доктор Живаго. Відкрити вогонь. Що з усіма нами буде? Прем'єра «Шукач води». Ми воювали за принципи. Ви воювали, гинули і нічого не отримали. Гарні ж принципи. Прем'єра «До побачення там на горі». Твоя родина чекає на тебе цілих 4 роки. Від нього нічого не залишилось. Залишилось. У неділю. Та війна досі продовжується.